Вітаю всіх, це новини на телеканалі Трофей. Ми продовжуємо спостерігати та інформувати вас про перебіг подій з Південно-Африканської Республіки, де проходять всесвітні риболовні ігри. Наша країна представлена там трьома дисциплінами. Це карпфішинг, це фідер та ловля хижої риби з спінінгом щовна. І зараз у нас з останніми новинами головний тренер збірної України з ловлі хижака щовна Олег Коноваленко. Олеже, як минули тренування перед основним стартом змагань? Результати тренувань наші не дуже втішні, дуже мало ми мали риби, якщо не сказати, що зовсім мало. Ну, але ми знаємо, що всі змагання проходять в досить складних умовах, і ці теж. Тим паче, що тут незнайома водойма, ми знали, на що йдемо, і коли їхали сюди, коли планували цю поїздку, що тут буде екзотична рибалка, екзотична риба. Тому ми заздалегідь знали, що шансів буде в нас менше, ніж у тих, хто знайомий з такою рибалкою. Якщо брати до уваги, то, напевно, це фаворити, це збірна Південної Африки, які приймають змагання, і збірна Намібії, які тут теж, як у себе вдома. Ми там поспілкувалися трохи з ними, і вони розповіли, що вони дуже товаришують із збірною Південної Африки, бо тут дуже часто бувають на цій водоймі. Постійно приймають участь у цих змаганнях. Це от дві збірні, які претендують на високі результати. Мені дуже цікаво буде подивитися. Я думаю, всім буде дуже цікаво, які ж вони результати покажуть, бо для нас це щось екзотичне, а вони повинні працювати як вдома і показувати результати високі. На презентації чемпіонату світу в Англії було заявлено, що риби буде багато, дуже багато. Ми не відчули цього, але може ми не все вміємо робити так, як треба в цих умовах. Бо Південна Африка теж приїжджала в Україну колись і не могла показати ніякий результат. І для них це було дуже тяжко ловити щуку та окуня. Тому побачимо. Але ми настроюємося на битву, ми як завжди, ми знаємо, як дати бій і Південній Африці, і всім іншим. А тим паче ми плануємо конкурувати з європейськими збірними, які в таких же самих умовах, як і ми, за виключенням того, що більшість з них ловить баса регулярно, бо мають таку можливість. На Україні баса немає. Олеже, чи визначилися ви як головний тренер з складом, хто вийде в перший тур на водойму? Старт вийдуть екіпаж дворазових чемпіонів світу Юрій Орлов та Костянтин Швабій, а також теж не менше, навіть більш досвідчений екіпаж, чотириразовий чемпіон світу Демітко Олег та дворазовий чемпіон світу Красовський Андрій. Це екіпаж з Ялти. Як ви бачите, в запасі залишилися наші хлопці з Кропивницького, які перший раз на чемпіонаті світу, вони дебютанти. Ну і тому я вирішив покластися. Це Лебедєв Андрій та Бичко Дмитро. І вирішив я покластися на досвідчених хлопців, тому що дуже складна ситуація. Я скажу так, що тренування ми провели дуже рівно, і не можна сказати, що хтось із наших двійок більше зловив риби чи менше, тому що ми її зловили дуже мало. Якщо на попередніх тренуваннях, які відбулися у нас на озерах, яких було дозволено ловити, ми ловили дуже риби, достатньо риби, скажімо так, достатньо риби заліковою, то на цій водоймі сьогодні можна підвести вже деякі сітоги, і вони досить невтішні. Я знаю, що у вас є коментарі спортсменів, давайте їх послухаємо. Костянтин, ти завтра виходиш перший тур. Які враження, які взагалі відчуття? Дуже складно буде все відбуватися протягом усіх змагань. Як я казав, що буде складно, але цікаво. Сподіваємося, що завтра все поміняється і буде більш цікаво, ніж складно. Напрацювань насправді мало у нас на змаганнях. І
За два дні тренувань була споймана лише одна залікова риба. Але, в принципі, ми розуміємо, як ловити того баса, на які приманки, в яких місцях будемо робити, я так гадаю, ставку на цю рибу. Тому що іншу рибу ми ловити не навчилися. Можливо, як варіант, ще тіляпія. Ну, але в основному бас. Всі хлопці, в принципі, дуже гарно володіють, вже, я вважаю, технікою ловлі цього басу. Як сказав наш тренер, зборна України по басу вже визначилась. Але хлопці, хто ловить щуку, я запевняю вас, не так складно буде навчитись ловити баса. Можливо, нам трохи не пощастило з погодними умовами, тому що було надзвичайно спекотно на початку тренувань офіційних, та в принципі на минулому тижні. А зараз погода трошки змінюється. Сьогодні Авгіда питав з приводу того, що відбувається, чому риби немає, чому вона немає в достатній кількості покльовок. Він говорить, що всі мають певні проблеми з рибою. Найкращий результат, що ми чули, там 3-4 риби на човен. Цього явно недостатньо, щоб розраховувати на навіть ті команди, які відловилися всі дуже добре, недостатньо, щоб розраховувати, мати велику впевненість на позитивний остаточний результат. Це лотерея, і побачимо, як будуть відбуватися події. Це в нас пане Олеже Дімітко, легендарний, як він любить, не дуже полюбляє це слово. Ну, але дуже досвідчений спінінгіст, чотириразовий чемпіон світу із Ялти. Олеже, завтра ви виходите в тур з Андрієм. Які перечуття, які враження від тренувань, які плани емоційного характеру? Тренувальні пройшли несколько так, можна сказати, неудачно, в тому плані, що рибу ми свою не знайшли. Ну, слава Богу, видели, де люди поймали. Водойом дуже великий. Рыбы зачетной очень мало. Ну, в данный момент она просто не ловится. То есть поимки завтра рыбы будут на места попсовые, так сказать. Они известны всем командам, так что придется потолкаться. Я думаю, что мы тоже примем в этом участие, ну, чтобы получить свою рыбу, потому что действительно плотность рыбы достаточно низкая. Ну, либо она не ловится. Які прогнозуєш результати, ну, для ведучих команд, для лідерів? Ну, що поймає зборна ЮАР, прогнозувати дуже складно, тому що це їхній водойом. Вполне можливо, що вони зроблять дуже сильний розрив між іншими командами. Буде складно командам поймати обоїм екіпажам рибу, навіть в єдиничному екземплярі. Те команды, которые поймают рыбу обеими двойками, те будут находиться, скажем так, ну, там, в пятерке, в семерке. Хотя нулей завтра вполне возможно будет очень много. По рыбе это от 2 до 3 экземпляров в среднем. Те, кто поймает 5-6, это уже будут призеры. Ну, первого дня. Ну, а як настрій має збірна України шанси, як вважаєш, на високі місця? Ну, високі – це п'єдестал. Ну, достатньо складно прогнозувати дану ситуацію. Будемо боротися. Тобто, де риба ловиться, ми знаємо. Як її ловити, ми знаємо. Приманки потрібні у нас є. Вот. Поборемося. Буде залежати дуже багато від, ну, удастся ли нам занять выгодные позиции в зависимости от того, какие будут лодки, моторы. Вот. Если все сложится, то постараемся наловить, как это было раньше. Дякую, Олеже. Віримо в команду, тримаємо за вас кулаки тільки вперед. Ну і постійно з нами тримає зв'язок Євген Чертінков. Женя, і тобі привіт. Женя, скажи, будь ласка, як відбувається боротьба із Скарпом, із суперником? Привіт, студія, привіт, Олексій, привіт, Україна, привіт, Київ. Ми продовжуємо включення з Южноафриканської республіки, де проходять всемирні риболовні ігри. І так, у нас сьогодні 2-й день. Що відбувається сьогодні? Сьогодні 2-й день чемпіонату світу по
карповой ловли. Есть много информации. Сейчас пообщаемся с тренерским штабом сборной Украины. Также сегодня стартовали официальные тренировки у фидеристов. Но об этом немножко попозже. Сегодня день посвящен чемпионату мира по ловле карпа. Поэтому держим кулаки, болеем за наших. Есть очень много классной информации. Наши хорошо ловят рыбу. Поехали! С вами Евгений Чертенков на телеканале «Трофей». Итак, мы, как всегда, сегодня пообщаемся с Алексеем Горбанем. Всем привет. Да-да-да, то есть пообщаемся с ним, он ближе всего как бы к нашей локации, поэтому он у нас главный интерьер, скажем так. Леш, ну что, расскажи, как ситуация по зонам, опиши, что как. Ну, сейчас мы в зоне С. В зоне С ночь пошла отлично, даже я сказал, очень хорошо. У нас 32 рыбы, 101 килограмм. Я думаю, что мы уже здесь точно выбились в лидеры. В зоне А и Б немножко похоже, но мы разловились во всех трех зонах. То есть в зоне А Миша с Колей взяли, по-моему, 7 рыб они писали, вес не знаю. И в зоне Б Дима с Игорем словили первую рыбу вот с утра. Там порядка трешечки. Но главное, что все зоны закрыты. Уже закрыты по рыбе. Теперь можно наращивать. Окей. Теперь скажи, соседи ваши, сборная России, сборная непредсказуемая Австралии. Ну, Австралия там чуть-чуть похуже дела. Россия за ночь сдала там порядка 20 рыб. Вот. У них еще было 30 незачетов. У них такое немножко помельче рыба, чем у нас. А дальше, кстати, у нас идут англичане, литовцы и хорваты, они тоже ловят. Вот, они все нас, я вот с утра пошел посмотрел их незакорм, там 70-80 метров, все стабильно ловят. По количеству рыбы пока не знаю. Хорошо, еще тогда один вопрос. Как ребята, все ли здоровы, все ли, все ли хорошо? Все отлично, все в боевом духе, никто не падает. Ночью у нас был свой чат, как бы решали вопросы, вроде все наладилось, рыба есть, движемся дальше. Но в зоне С ребята хоть час поспали, я так понял, что они всю ночь хорошо ловили рыбу просто. У нас Вася может не спать вообще трое суток. Да. Как бы это стабильно, да. Ну, я думаю, что пару часов там немножко посидели, отдохнули. В любом случае замена есть, если кто-то устанет. Окей. И только что мы видели там, что прошло взвешивание. Последние рыбы сколько штук поймали наши ребята в зоне С? Получается 32 рыбы. Ну, всего, да, 32. Всего, а вот... всего, то есть 32. Да, на взвешивании мы видели там... две рыбы они поймали. А, две рыбы, ну, при взвешивании. Такие где-то около 3 килограмм, да? Ну, 2-3. А самая крупная какая рыба была поймана? У нас? Да. Там 3 с копейками. 3 с копейками. То есть здесь как бы, ну, крупный карп пока не ловится. Ну, здесь вообще как бы, крупной рыбы особо нету. Тут бигфиши обычно в соревнованиях там 6 килограмм. Поэтому пока что в тренировке был 6-700, он самый большой. Пока что там все вроде двушки-трешки. Биг по нынешним меркам пока не проскакивает. Я понял. Но мы все болеем за вас, держим кулаки. Болейте за нас, мы сделаем все возможное, чтобы победить. Ну что, ребятки, это был день второй всемирных рыболовных игр, которые проходят в Южноафриканской республике. Сами видите, новости хорошие, очень хорошие. Сборная Украины в одной из зон 100% лидирует, это зона С, где ловят Роман Ивасишин со своим напарником, у них 101 килограмм рыбы. Разловились все наши спортсмены, в одной зоне 3 рыбы, в другой зоне 1. Ну, у них, я думаю, такая тактика, что они будут ловить последние 2 дня или последний день, подтянутся и все-таки вырвут победу. И наши карпфишеры докажут, что они не зря двукратные чемпионы мира. Ну а с вами был Жека Чертенков на телеканале «Трофей». Алексей, вам слово. Студия, всем привет. Украина, пока. Дякую, Женя, дякую Олегу Коноваленку. І з нетерпінням вже чекаю наступного дня, аби дізнатися більше про перебіг подій у вас в Південно-Африканській Республіці. Ну, на цьому все. Вже більше новин в наступному випуску «Події Ньюз» на телеканалі «Трофей». До зустрічі!